Унікальна орхідея примара розцвіла у Великій Британії. До королівських ботанічних садів її привезли зі США. Саме американські науковці змогли культивувати рідкісну квітку і дали змогу прижитися їй у ботанічних садах, а не лише у дикій природі. Чим особлива орхідея привид і її цвітіння, розповість Нона Стефанова. Цвіте вперше у Великій Британії. Саме такі таблички стоять біля рідкісної квітки – орхідеї примари з Флориди. Такий вид орхідей можна знайти лише в цьому американському штаті, а також на Кубі. Лише близько 2000 рослин, стверджують науковці. Ростуть вони у неприступних місцях або ж у заповідниках і поступово вимирають. Але науковцям вдалося зробити крок до порятунку і повернути привидів у реальність. Цей вид орхідей відомий лише в американській Флориді та на Кубі. І збирати ці рослини в природі заборонено. Але кілька років тому наші колеги з університету Флориди отримали дозвіл на запилення двох квіток. І отримали насіння, яке потім зібрали та пророщували за допомогою спеціальних методів. А потім поступово ці рослини досягли розміру придатного для цвітіння. Тепер ми хочемо розповісти позитивну історію збереження видів. Коли ви працюєте разом, то насправді можете досягти позитивних результатів. Шлях орхідеї примари з Флориди до Лондона тривав кілька років. У 2014-му університет Флориди передав її для розсади в університет Чикаго. А там велися переговори із королівськими ботанічними садами, аби передати у Лондон таку орхідею, яка розквітне саме під час виставки квітів у Челсі. Попри всі зусилля науковців, на виставці цього не сталося. Натомість квітка зацвіла в оранжереї принцеси Вельської. Так називаються славетні зимові сади у Кью. Така радість спостерігати за квітучою орхідеєю примарою з Флориди тут, у садах Кью. Така співпраця є надзвичайно важливою з наукового погляду для захисту рідкісних і зникаючих видів у цілому світі, особливо таких, як рідкісні орхідеї. Це схоже на канарку у вугільній шахті. Якщо ці види рослин під загрозою, ми відчуваємо, що наше повітря і вода також під загрозою. Орхідея примара отримала таку назву завдяки особливій будові. Вона не має листя, а її квітконоси і коріння зливаються з корою дерева, на якому росте орхідея. Тож цвіт з'являється наче ні звідки, на відміну від орхідей інших видів, що цвітуть між листя на квітконосах. Саме тому цю орхідею і назвали примарою. Часом її називають і орхідея-жабка через будову нижніх пелюсток, схожих на лапки жаби. На цю квітку часто полюють браконьєри. Я щойно розповідала про чоловіка, схибленого на орхідеях, який постійно відвідував заповідник і шукав орхідею примару. А ми прилетіли сюди після круїзу, пішли в готельний номер, увімкнули телевізор, щоб подивитися новини. І перша новина була про орхідею привида у садах Кью. І ось ми тут. So that's where we are. Основною причиною зникнення орхідеї примари у дикій природі називають діяльність людини, зокрема вирубування лісів та зелених насаджень. Можливість розводити цю квітку у ботанічних садах науковці розцінюють як вагомий крок до збереження виду. Нонна Стефанова, «5 канал». Ну і ви вже знаєте, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Я ж завершую велике випуск новин на сьогодні, але, звісно, Етер на 5 продовжується. Будьте з нами. Тихого, спокійного вечора і переможемо. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!
Фінал Ліги Чемпіонів на Мегого. Ман Сіті – найпотужніша команда Європи. Але в Стамбулі Інтер зіграє, як востаннє в житті. Дивіться суперфінал сезону 10 червня о 22.00. Ексклюзивно на Мегого. Слава Україні! Героям слава! Радянські та іноземні РПГ, ручні протитанкові гранатомети на цих позиціях піхоти під Горлівкою бійці використовують не для знищення ворожої техніки, бо вона тут майже не з'являється. За допомогою цієї зброї оборонці намагаються пробити бліндажі окупантів. Для цього використовують не гранати, а міни калібру 82. Це перероблена система з 82-ї міни під РПГ, називаємо перекрут. Ціль був бліндаж. Ну, якщо не сильно укріплений бліндаж, трошки його покалашматить. І, до речі, дуже багато осколок. Ну, з перекрутом більш ефективніше, більше наносить шкоди. Такими перекрутами вони можуть дістати окупантів на відстані до 2 кілометрів. Він тут ближче і надійно захований. Майже всі терикони, панівні висоти довкола під контролем росіян. Вони не лише добре захищають ворога, це ще й дуже вигідні позиції для ведення вогню. В основному вони ховаються за териконом, в тих двох башнях стоять. Ховаються, звідти проводять кулеметні вогонь і міномети, і міни кидають. І кожен день більше, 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 більше. Саме міни ви маєте на увазі? Так, міни, просто саме ближче прилітало вон в посадку, ну, поза посадкою, метрів 100 від нас. Дістати ж окупантів у відповідь, кажуть бійці, дуже важко. Більшість часу ворог ховається, а там, на териконах і за ними, не лише землянки, але й бетонні укриття. Підловити ж момент, коли росіяни чи колаборанти працюють з міномета, практично нереально. Ми поки визвонимо свою артилерію, дамо їм координати, вони вже їх там не були. Вони прийшли з мінометкою, розставили маленькою 82-ю. Прийшли, кинули пару мін. Може бути, що то бах. А це вже окупанти відповідають на міни, запущені з гранатомета. Вочевидь, піхотинці таки потрапили куди треба. Михайло стріляє не по ворогах, а прострілює простір перед собою. Для профілактики. У таку погоду, як сьогодні, коли дощ і туман, диверсійні групи ворога можуть пробувати підповзати ближче, розвідувати шляхи підходу до позицій бійців. Правіше бери! Все, гарно співає. Не пішло. Нашу щиру українську. А зараз саме проблематичніше для нас є те, що бачите, все позеленіло. Білий день дуже важко розгледіти противника і, скажімо так, як він пересувається і що він проводить. Тиша. Тут, поблизу Горлівки, Миколу трохи напружує, бо від неї, каже, не знаєш, чого чекати. На війні він майже 1.5 року. У війську та на фронт прийшов добровільно. Брав участь у контрнаступі на Херсонщині, де 24-та Королівська утримувала фланги, доки штурмовики йшли вперед. А там, каже, тиші не було. Ані хвилини. Там було весело. Дуже весело. Це як? Ну, так крили, що було весело. Було не до сміху, але... Ми там виконували свою задачу і з втратами, але ми її виконали. Зв'язок поставлений, боєприпаси на місці. Наблюдаємо, вночі відбиваємо час від часу, бо люблять приходити. От. Їх теж цю досвідчену піхоту 24-ки не так просто дістати. Бійці окупалися, заглибилися, сховалися від ворожих очей. Але окупанти знайшли, у кого стріляти. Тут, між позиціями, розповідає Руслан, паслися дикі кози. Росіяни їх убили. Як знищують все живе, що трапляється на їхньому шляху. Шкода, бугало тут, що навіть наші ніхто їх не чіпав. Ми ж так просто звикли до обстрілів. Було, що сивий виводок 4 штуки. Тепер не видно.